Брати і сестри, давайте ще раз скажемо слава Богу за велику Божу милість, що Він дозволив нам в цей ранок прийти в дім молитви. Продовж нашого собрання я хотів би прочитати декілька місць з Божого Слова, щоб ми над ним пороздумували, щоб це було для нашого назидання. Перше місце написано книга Ісуса Навіна, 24 розділ, 16 віршик. «І отвечав народ і сказав, «Ні, не буде того, щоб ми оставили Господа і стали служити другим богам». Друге місце написано «Перша книга царств», 8 розділ, з 5 віршика. «І сказали йому, «Вот ти состарився, а синовя твої не ходять путями твоїми, і так постав над нами царя, щоб он судив нас, як у прочих народів». І не понравилось слово сіє Самуїлу, коли вони сказали, «Дай нам царя, щоб он судив нас». І молився Самуїл Господу. І сказав Господь Самуїлу, «Послушай голоса народа во всьому, що вони говорять тебе, ібо не тебе не отвергли, но отвергли мене, щоб я не царствував над ними. Как они поступали с того дня, в который я вывел их из Египта, и до сего дня оставляли меня и служили иным богам, так поступают они и с тобою. Итак, послушай голоса их, только представь им и объяви им права царя, который будет царствовать над ними». Из 19 вершика. Но народ не согласился послушаться голоса Самуила и сказал, «Нет, пусть царь будет над нами, и мы будем, как прочие народы, будет судить нас царь наш и ходить пред нами и вести войны наши». И еще одно место прочитаем из нового заповіту. Послание апостола Павла до Ефесян, 4 розділ. 17 віршик написано такі слова. «Посему я говорю і заклинаю Господом, щоб ви більше не поступали, як поступають прочі народи, по суєтності ума свого». Слава Богу! Ми прочитали, брати і сестри, такі місця із Слова Божого про народ ізраїльський. Коли народ ізраїльський обіцяв Ісусу Навіну, що такого не може бути, такого не буде, що ми оставили Бога і служили іншим богам. Пройшли роки, Бог давав суддів для народу ізраїльського. І коли Самуїл був суддєю, ми знаємо, що народ ізраїльський, ми прочитали, підійшов до нього, коли вже Самуїл состарився, він поставив своїх синів, щоб його сини були суддями, але його сини не так правильно, не так чесно поступали, як поступав Самуїл. І вони прийшли до Самуїла і сказали такі слова, що «Постав над нами царя, хай він буде наш цар, як у прочих народів». Такий вираз вони сказали, «Ми будемо, як прочі народи». В українському перекладі написано, «Ми будемо, як усі люди, як прочі народи». Таке бажання вони мали. Брати і сестри, я не хотів би сьогодні багато говорити про народ ізраїльський, як вони жили, як вони поступали, хоч це є великий приклад для нас. Але я хотів би, щоб ми кожен звернули свою увагу на себе сьогодні. Ми живемо в наш час, на свої сім'ї, на свої родини, як в нас, брати і сестри, сьогодні. Деколи буває, як в ізраїльського народу. Да, ізраїльський народ, він просив собі цара. Вони просили собі цара не по волі Божій. Він просив, вони кажуть, ми хочемо бути, як усі люди. Пройшли, багато років пройшло. Пройшли декілька сотень років. І написано, що народ ізраїльський став поступати по обичаям той землі. Цих людей, яких Бог прогнав. Вони дійсно стали, як усі люди. Стали служити іншим богам. Поклонятися ідолам, як всі люди.
так як інші, вони почали це робити. Сказали, ми хочемо бути, як усі люди. Ми пам'ятаємо, в 4 книги царств написано вже про одного царя, 16 розділ, там написано про одного царя Ахаза. Він був цар іудейський, але не робив угодне в очах Божих. І одного разу він зустрівся з царем асирійським в Дамаскі. І написано, що він там побачив одного жертвенника. В Єрусалимі був вже построєний храм, все було на своєму місці, був жертвенник, все було, як має бути. Але цей Ахаз, він побачив там в інших людей, він побачив жертвенника, другого. І йому цей жертвенник понравився. Він був чуть більший, другі розміри. І він захотів цей жертвенник собі мати. І він посилає до священника, священник Урій тоді був священником в Єрусалимі. Він йому посилає всі зображення, які має бути цей жертвенник. І поки Ахаз повернувся в Єрусалим, цей жертвенник вже був зроблений, поставлений в храмі Господньому. І написано, що Ахаз, він приніс жертву на цьому новому жертвеннику. А медний жертвенник, який стояв перед лицем Господнім, написано просто, що він взяв його і відсунув в сторону. І ще він там зробив багато, якийсь ремонт зробив в Домі Божому, щось обламав, щось зробив, поміняв служіння Богові. І 18 віршик, останні слова, 16 глава, 18 віршик, написано такі слова. Раді цара Асирійського він це зробив. Поміняв жертвенник, поміняв служіння в храмі Господньому. Раді цара Асирійського, щоб не бути такі, як інші, щоб не бути так по собі, але щоб бути, як інші люди. Він побачив це в цара Асирійського і зробив. Брати і сестри, сьогодні в наш час, я хотів би, щоб ми звернули кожну увагу на себе. Я на себе, а ви на себе, щоб ми пороздумували в світлі Божого Слова. Як буває в нас, чи не в нас так буває, коли ми хочемо бути, як усі люди. Ми не хочемо відрізнятися від людей цього світу. Ми хочемо бути похожими на них. Ми хочемо бути просто, як усі люди, щоб на нас не звертали увагу на роботі, в коледжах, молодіж. Ми хочемо бути, як усі люди, щоб нас не замічали, що ми є різні, що ми є віруючі. Ми хочемо одіватися, як усі люди одіваються. Хочемо говорити, як усі люди говорять. І навіть, к сожалению, ми деколи хочемо служити Богові, як служать усі люди, як прочі народи. І ми дещо, може, і вносимо, так як Ахаз, міняємо служіння Господу, тому що хочемо бути похожі на інших людей. Ми будемо, як усі люди, народ ізраїльський так сказав. Брати і сестри, і деколи в наших сім'ях ми можемо чути, коли діти питаються своїх батьків, а чого в нас не так? А чого нам цього не можна? Чого нам не можна грішити? Другим людям можна, а нам чого? Ми хочемо бути, як усі люди. Чого нас не так, як всіх людей? Жінка може питати чоловіка, подивись на інших, подивись на сусідів, а чого в нас не так? Чого в нас не так, як усіх людей? І дійсно, брати і сестри, а чого в нас не так? Чого в нас не так, як усіх людей? Тому що Бог нам відкрився, слава Богу. Бог відкрив нам тайну свою, Він відкрив нам тайну спасіння, Він нас спас, Він нас оправдав, Він помер за наші гріхи, Він витягнув нас із цього світу. Ми були, як усі люди, ми були ними, ми були цим світом, ми були, як усі люди. Написано в Божому Слові, що ми були без Христа, отчуждені від общества ізраїльського, були чужди завету обітування, не мали надіжди. Були безбожники в мірі. Ми були цим світом. Апостол Павло до Ефесян, другий розділ написано з першого віршика. «І вас, мертвих, по преступленням і грехам ваших, в которых ви некогда жили по обичаю міра сего, поступали по обичаю міра сего, по волі князя, господствующего в воздухе, духа, действующего нині в синах противления, между которыми и мы все жили некогда, по нашим плотським похотям, ісполняє желання плоті і помислів, і були по природі чадами гнєва, як і прочіє. Ми не знали Бога, служили іншим богам. Апостол Павел каже до Титу,
Третій розділ, з третього віршика написано: «Ібо і ми були некогда несмислені, заблудчі, непокорні, були раби похотєї, различних удовольствий, жили в злобі і завісті, були гнусні, ненавиділи друг друга». На що це похоже? Похоже на цей світ, правда? Геть як цей світ, як усі люди поступають. І ми були ними, ми були цими усіми людьми. Але Бог, написано, богатий милостю, по своїй великій любві, котрий возлюбив нас, і нас, мертвих по преступленням, оживотворив со Христом, благодатью ви спасені, слава Богу. Написано: «А тепер во Христе Ісусе, ви, бывшие некогда далеко, стали близькі кров'ю Христовою. Ісус нас спас, Він витягнув нас із цього світу, Він постраждав за наші гріхи, Він помер за нас», написано. «І так ви вже не чужиє і не пришельці, но сограждані святим і свої Богу». Слава Богу за це, брати і сестри. І ми знаємо Бога, ми пізнали Бога. І як апостол Павел пише до галатян, каже: «Ми отримали познання від Бога, для чого опять возвращаєтесь к немощим и бедным вещественным началам, и хотите снова поработить себя им. Некогда не народ, а ныне народ Божий, некогда не помилованные, некогда были, как усі люди, а сьогодні ми є помилованы, Бог нас спас». И для чего апостол Павел каже: «Опять возвращайтесь». Проходить роки, десятки років, и ми знову хочемо повернутися назад, так як народ ізраїльський хотів повернутися в Єгипет. Так само в нас деколи бажання таке є – повернутися назад. Ми хочемо бути похожими на людей цього світу, на цей світ. Просто хочемо бути, як усі люди, не відрізнятися від інших людей. І деколи ми забуваємо Боже Слово, яке говорить про цей світ. Апостол Іван, написано, 2 розділ, 1 Іоанна, 15 віршик, написано: «Не любіть міра, ні того, що в мірі. Кто любит мир, в том нет любви и очей. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира сего. И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает вовек». Слава Богу! Нехай допоможе, брати і сестри, нам Господь ісполняти волю Божу. Тоді ми будемо перебувати вічно з Богом. А якщо ми будемо жити, як в цьому світі, будемо похожі на цей світ, написано, що мир проходить і похоть його. Ми пройдемо і щезнемо, загинемо, якщо будемо поступати, як цей світ. Апостол Яков каже: «Не знаєте ли ви, що дружба з миром є вражда проти Бога?» Невже ми не знаємо, брати і сестри? Невже ми не чули? Знаємо. Не один раз ми чули, що дружба з миром є вражда проти Бога. Але як нам часто хочеться дружити з цим світом? От хто хотів би бути ворогом Богові? Ніхто не хоче бути ворогом Богові. А хто хоче бути другом для цього світу? Деколи хочеться, правда? Хочеться дружити з цим світом, не відрізнятися. Але якщо ми будемо другом цьому світу, то ми загинемо, ми станемо ворогом Богові. Як страшно бути ворогом Богові, коли Бог є наш ворог. Бог був ворогом для народу ізраїльського. Був такий момент, такий час, що Бог став ворогом для них. І вони страждали, були в плену, в рабство Бог їх продавав, тому що Бог ставав їхнім ворогом. І як добре, наоборот, навпаки, коли Бог є нашим другом, коли ми є в дружбі з Богом, коли Він є наша защита, наша опора. Тому ми повинні поступати не так, як поступали прочі народи. Апостол Павло каже: «Посіму я заклинаю вас Господом, щоб ви більше не поступали, як поступають прочі народи, по суєтності ума свого, будучи помрачені в разумі, очуждені від житті Божої, по причине их невежества и ожесточения сердца их. Они, дойдя до бесчувствия, предались распутству так, что делают всякую нечистоту с ненасытимостью. Но вы не так познали Христа, ибо вы слышали о Нем и в Нем научились,
так як істина во Ісусі. Слава Богу! Ми не так познали Христа, брати і сестри, як інші люди, як люди усі. Ми не так Його впізнали. Нехай допоможе нам Господь переоцінити своє життя, як в нас, чи ми поступаємо, як усі люди, чи ми поступаємо, як учить нас Боже Слово. Хай допоможе нам усім Господь поступати, як Боже Слово. Написано, Он оставив нам примір, даби ми йшли по Його слідам. Нам є на кого дивитися. У нас є приклад Ісус Христос. Хай поможе нам Господь поступати, як поступав Ісус Христос. Ми пам'ятаємо, брати і сестри, Даніїла, його друзів. Що вони положили в серці своєму? Не оскверняться тих яств царя. Не оскверняться, не бути, як усі люди. Там було не тільки вони, не тільки їх четверо там було. Там їх було багато, з княжеського рода, мудрих людей, які були способні вчитись. І вони вчилися. Халдейської мови вчилися, всіх цих правил, законів Вавилона, але вони не були так, як усі люди. Вони не їли все те, що їдять усі люди. І Бог був з ними, Бог їх благословляв, вони осталися вірному Богові. Пам'ятаєте, брати і сестри, ще людей, коли золотий істукан стоїть в долині, не народ ізраїльський, а багато всі ці княжа в Вавилоні, цара Навуходоносора, поклоняються. Всі поклонилися, але там було троє, які не захотіли поступити, як поступили усі люди. Що було б, якби вони поступили, як поступили всі люди? Я не знаю, що було б. Але вони цього не зробили. Сідрах, Місах і Авдінаго, вони як стояли, так і рівно стояли. Навіть не чуть-чуть не поклонилися. І донесли цару Навуходоносору. Пройшли через вогонь, через піч. Але Бог був з ними, тому що вони осталися вірними Господу. Нехай нам, брати і сестри, допоможе Господь бути вірному Богові, поступати так, як поступав Ісус Христос. Йому за все слава по віки. Амінь.